До речі, про війну. Так війна чи спецоперація? Схоже, що в Росії вже самі не можуть визначитися. Один з поплічників Путіна, Дмитро Рогозін, який є главою Роскосмосу, на одному зі своїх виступів випадково проговорився. Чи може він вже на нашому боці? Але ж за новим законом РФ тепер йому має загрожувати до 15 років за ґратами. Хочу вам сказати... Каждый на своем рабочем месте, в своей семье, должен все понять, что происходит. Сегодня идет война за освобождение не только Украины от нацизма. Сегодня идет война за освобождение России от той гнили, которая сейчас проявила себя предательским образом.